Вітаю, вітаю, мої друзі. Вітаю вас з новим днем. І давайте разом налаштуємося на його енергії. Звернемось до свого серця, відчуємо своє тіло, подякуємо йому, подякуємо вищим силам. Подякуємо матінці землі, подякуємо простору, подякуємо собі. Подякуємо тим вищим силам, з якими ми звикли працювати, працювати завжди, з якими ми працюємо щодня, які щодня нас ведуть, захищають, сповнюють енергією, сповнюють натхненням, ідеями, успіхом, життєвою енергією. А тепер відчуємо матінку землю. Відчуємо сонечко, сонячну систему, планети, нашу єдність. Відчуємо, як енергії сповнюють нас, як від нас іде подяка, потужна подяка Всесвіту. За можливість бути тут тепер, в цих непростих, складних умовах.
Отже, друзі, вітаю з наступившим днем. Нехай він буде мирним. Мирним буде ваше небо. Мир сповнює ваші серця. І не забудьте поставити. Мені це приємно, коли ви ставите вподобайки, коментуєте, ділитесь, перевіряєте підписку. І коли ви підписані на Телеграм, Інстаграм, Фейсбук і Ютуб одночасно, мені це подобається. Я тоді мій день стає радісним. Отже, вітаю вас з новим днем і, звісно, бажаю вам, щоб він пройшов якнайкраще.